Дітей розважають іграми та різноманітними руханками, а також кріо-шоу. Це рідкий азот. Санта-Клаус і малеча проводять із ним безліч ігрових експериментів. Виливають на руки, куштують вимочені у ньому смаколики та випускають дим із рота. Ого! Ви справжні дракончики! Також заморожують квіти. Та не лише це. Ти, як справжній джентльмен, будеш дарувати дівчині квітку. Він тебе, ну, напевно, трішечки вчора чимось образив. Треба так підійти, нахиляйся, нахиляйся. І зробити можна всієї сили. Бам! Давай! О-о-о! Втім, насправді образилась не вона, а Тимофій. Соромно. Чому тобі соромно? Тому що я її дарив. Тобто ти подарував, а тобі об голову розбили. Тому тобі соромно. І з рідким азотом навіть пили чай. Я боявся, що мені попаде в глаза, і я їх закривав. А так було смачно. Дуже весело. Експерименти стають дедалі цікавішими. Розпочинаються ігри з вогнем. Один, два, три! І хоча кожна мама розповідає своїй дитині, що вогонь небезпечний, погратися з ним хочуть усі. Один, два, три! Чуть-чуть гарячо. Гарячо? Так. Безпеки нічого не відбудеться. Не дуже. Санта-Клаус взяв у руки пістолет і стріляв у малечу рідким азотом. А наостанок влаштував вулканічне виверження. Два, три! Для деяких дітей це стало найяскравішим спогадом. Який експеримент тобі сподобався найбільше? Баба! Гралися дітки 2 години підряд, а наприкінці всі отримали подарунки. Ось такий набор пластиліну та, напевно, фрукти. Що найбільше сподобалося? Набір для ліпки. Буду ліпити. Помічниця Санти каже, стільки емоцій на дитячих обличчях не бачила давно. Дуже багато веселилися, сміялися, дуже було багато посмішок і вони дуже багато обіймалися з нами. Усі ці руханки та ігри, кріо-шоу та бульбашкову дискотеку влаштували у Дніпрі для дітей-переселенців. На свято їх завітало близько 100. Батьки кажуть, такі заходи дуже потрібні дітям, яким через війну довелося покинути власний дім. Не можна у дітей дитинство забирати. Ніхто не знає, скільки ще це все триматиме. Війна може навіть 10 років. І що, діти виростуть без якихось радощів. Такі свята не лише дарують емоції та щасливі спогади, а й соціалізують дітей, вважає організаторка заходу. Потрібно, щоб діти соціалізувалися, щоб вони брали участь у якихось майстер-класах, якихось творчих заняттях, арт-терапії. Це все допомагає їм виговоритися, да, виплеснути будь-які свої емоції або проговорити ці емоції. Санта-Клаус каже, усі на святі спостерігали новорічне диво. І то є дитячі емоції. Вони були щасливі, я думаю, ви всі бачили, що тут відбувалося. Їх посмішки, їх галасні крики і найголовніше – новорічний настрій. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».